Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорога рідна моя Україна! Рідні мої українці! Я від усього серця, від усієї душі поздравляю вас усіх, всіх разом і кожного окремо. І з цим світлим праздником, і з цим святом Пасха. Світлий день. Великдень, як кажуть у нас на Вкраїні. Усім бажаю щастя, здоров'я, миру, головне, миру і добра. Я впевнена в тому, рідні мої глядачі, що ми з вами всі разом, всі українці, ми дочекаємось того дня, коли настане наша перемога. Коли наша Україна стане вільною, і над нею засяє сонечко, і небом буде голубим, мирним, спокійним. І ви не будете вже скакувати по ночах від тих сирен і тривог. І всі наші дітки будуть живі і здорові. Я свято вірю в це. Вибачте, але ці сльози душать. Так само, як і кожного з вас. Ми всі разом з вами. Саме головне, що разом ми один кулак. Перемога буде на нашому боці. Ми свято в це віримо. Не тільки віримо, ми знаємо, так буде. Питання часу. Я дуже хочу і бажаю вам, щоб хоча б сьогодні ви розрадили себе якось смачною пасочкою, крашеним яєчком. Хай порадіють ваші дітки, щоб в вашій родині, де б ви не знаходились зараз, було затишно, тепло, сухо. Щоб ви не були голодні, щоб у кожного був глоток, ковток води і що якнайменше окраєць хліба. Тому що ми знаємо, як українців розкидало по всьому світу, і не кожному так усміхнулась доля, що все добре, що вони в захистку, що їм дали притулок. Ми знаємо про цих людей, які зараз знаходяться в Маріуполі, в тому Азовсталі, разом з нашими захисниками, які голодні і холодні. Я благаю тільки про одне. Рідні мої, помолімося за них. Помолімося усі разом, щоб вони остались живі. Щоб Господь змилувався над ними, над нами, над усіма українцями і над Україною. І щоб в кінці кінців ця правда взяла верх. Я свято в це вірю. Поздоровляю вас ще раз із Великоднем. Не можу, мої дівчатка рідненькі, сьогодні робити якісь обзори. Совість ні за що не купиш, ні за які гроші. Це неможливо сьогодні зробити. Тому обзори завтра, як зазвичай, на моєму каналі Анжеліка Сніжинська. Мира вам і світлого праздника Пасхи. Дуже вас всіх люблю. І дякую вам за те, що ви зі мною. За те, що ви підтримуєте друг друга. Ви настоящі. Ви не продажні. Бо ви українці. І святом вас!